Члени виконавчого комітету підтримали проєкт бюджету громади на цей рік. Тепер його мають затвердити на сесії міської ради, яка запланована на завтра. Дохід Сумської громади в порівнянні з минулим роком цьогоріч має збільшитися на 283 мільйони гривень. Але він все одно дефіцитний, розповіла заступниця директора департаменту фінансів Любов Співакова. Обсяг бюджету Сумської міської тергромади на 2022 рік за доходами складає 3 мільярди 563,4 мільйони гривень. За видатками бюджет становить 3 мільярди 741 мільйони гривень. Дефіцит бюджету Сумської міської тергромади 176,7 мільйонів гривень, покриття якого планується за рахунок залучення місцевого запозичення на реалізацію проєктів у сумі 180,5 мільйонів гривень і погашення місцевого боргу по кредиту від міжнародної фінансової організації Північної екологічної фінансової корпорації НЕФКО 3,8 мільйони гривень. У проєкті в дохідній частині не вистачає майже 177 мільйонів гривень. Майже стільки ж мають перерахувати двом теплогенеруючим компаніям – «Сумитеплоенерго» та котельні Північного промвузла. Відшкодування різниці в тарифах теплопостачальним організаціям по категорії населення на опалювальний період 2021-2022 роки – 181 мільйон гривень. Зрештою, за проєкт бюджету голосують 14 членів виконкому. Утримався один – це Юрій Кучмєєв. Чоловік говорить, що через його незгоду минулого тижня проголосувати за підняття тарифів для «Сумитеплоенерго», сьогодні його пропозиції в останній момент були виключені з бюджету. В цих пропозиціях, які були на цей виконком, повністю всі об'єкти, які були ще неділю назад, на яких було фінансування, то зараз його раптом не стало. Я це пов'язав з тим, що, скажімо так, той скандал, який був вам відомий з підписанням в робочому порядку тарифів на опалення, коли до мене приїхав директор «Сумитеплоенерго» і попросив їх підписати, я йому сказав, що я їх не підпишу, тому що їх потрібно розглядати публічно і що їх потрібно вносити на виконком. Нагадаю, минулого четверга відбулося засідання виконавчого комітету. На ньому не розглядали питання підвищення тарифів для «Сумитеплоенерго». А 21 січня на сайті міської ради розмістили затверджене рішення виконкому про нові тарифи. У документі вказано, що рішення прийняте 18 січня. Керуюча справами виконкому Юлія Павлик говорить, що це технічна помилка, а саме рішення приймали в робочому порядку. Моя функція керуючого справами – завізувати будь-який проєкт рішення від ініціатора, оскільки департамент інфраструктури є ініціатором цього рішення, тому такі питання потрібно поставити директору департаменту інфраструктури Журбі. В чому такий поспіх? А як збиралась підпис? Також це робить ініціатор рішення, тобто департамент інфраструктури. Вони подавали ці розрахунки тоді, коли вже їм затвердила Національна комісія тариф на теплову енергію. 24 грудня їм вони затвердили, і вони потім вже почали підготовлювати документи і подавати до департаменту інфраструктури. З того моменту, коли вони допрацювали всі документи, з того моменту, коли ми вже все перевірили, ми й подали проєкт рішення. Коли це був момент? Якого числа? В четвер минулого. Це пов'язано з провалом енергетичної політики взагалі у держави. Я думаю, що це пов'язано з тим, що був своєрідний шантаж від «Сумитеплоенерго». І керівництво міста мотивували швидко прийняти це рішення. Я думаю, що це мог бути шантаж, погрози, це могло бути якісь інші види мотивації. Ми розуміємо, що все подорожчало, але ж ми хотіли б як громадськість побачити це рішення, почути думку експертів. Новий тариф за теплопостачання для населення з 1 січня зростає на 35%. Про це вчора сказав директор «Сумитеплоенерго» Дмитро Васюнін. Це пов'язано зі здорожчанням вугілля, на якому працює ТЕЦ. Але з листопада вони топлять газом, вартість якого також зросла. Нагадаю, різницю вартості в тарифах між попереднім опалювальним сезоном і новими цінами для населення мають відшкодувати з міського бюджету за меморандумом, підписаним у вересні минулого року, між урядом та Всеукраїнською асоціацією органів місцевого самоврядування. За словами Дмитра Васюніна, з початку опалювального сезону коштів з міського бюджету за відшкодування різниці підприємство ще не отримало. Заборгованість складає 25 мільйонів гривень.
Котельні північного промвузла, яка обслуговує третину міста, розповів директор підприємства Олександр Резнік, міський бюджет заборгував за два місяці минулого року 36 мільйонів гривень.